ваша думка щодо того, що пан Медведчук, Так. в принципі, набрав ваги і сили, можливо, він її мав, але десь так в тіні, але саме за Петра Порошенка він став достатньо вагомим гравцем знову в українській політиці, володіючи 2 каналами. І третій він же купив фактично в червні 2019 року. При президенті Зеленському. Зеленському, так. Ну, це ілюзія. Тому що вся могутність Віктора Медведчука залежить не від Зеленського і не від Порошенка, а від Путіна. Путін призначив його своїм представником. Ви бачили, що навіть коли звільняли наших заручників, то Медведчук полетів, з Путіним давав прес-конференцію, разом вони стояли. Путін каже його не рухати. Путін каже, що це мій переговорник, це моя політична сила. І жоден з президентів, який, навіть розуміючи, що Росія агресор, все одно має залишати певний діалог з цією Росією, хоча б щоб ця агресія не продовжувалася далі, або щоб звільняти якихось бранців, кожен президент від цього залежний. Мені це прикро, тому що я би ризикнув. І Медведчук проти мене 2 кримінальні справи відкрив через суд, зобов'язав суд відкрити кримінальні справи за те, що я нібито готував на нього замах. Що, звичайно, абсурд, я ніякого замаху на нього не готував. Я всім бажаю довгих років життя, але таким людям, як Віктор Медведчук, я не бачу місця в українській політиці, тому що це антиукраїнські політичні діячі, так? Але вони тут існують завдяки російському впливу. Тобто я правильно вас зрозумів, що існували якісь певні такі, можливо, підкилимні в лапках домовленості між Володимиром Путіним і Петром Порошенком не чіпати Віктора Медведчука, оскільки він є і залишається амбасадором Володимира Путіна тут в Україні? Так, точно такі самі домовленості існують між Віктором Медведчуком і Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Нічого не змінилося. І це означає, що Україна фактично повинна йти на деякі домовленості, які назовні не видно. Звичайно. Я не знаю, чи повинна, чи не повинна, я не беру участі в цих домовленостях і в їхній ціні, але те, що навіть між найгіршими ворогами все одно існують певні домовленості, це правда, бо Росія може піти далі. І ми з ними розмовляємо в так званому мінському форматі, на інших якихось перемовинах. Так що цей діалог є. І Путін каже завжди, не рухайте Медведчука, це він мій амбасадор, він мій посол. І ви бачили, недаремно він демонстративно зустрічався з Медведчуком зараз, разом стояли на прес-конференції, робив заяви, що хтось пробує тут тиснути на Медведчука, вже критикуючи тепер Зеленського, а цього робити не потрібно. Так, це позиція Путіна. Тобто, я правильно вас зрозумію, Україна досі вона не є суб'єктом політичної гри міжнародної? Ну, почекайте. Якщо інший президент вказує ще одному президенту суверенної держави, що робити в нього на території? Україна була суб'єктом, і ми бачили, що Росію вперед ніхто не пускав, і без України за спиною України ніхто перемовин не вів, тому що президент Порошенко досить сильний політик і досить сильний дипломат, і він цю суб'єктність зберігав. Але суб'єктність це не означає, що ми самостійно приймаємо рішення. Так, Петро Порошенко особисто приймав рішення під тиском Путіна не рухати Медведчука. Так само, мабуть, як зараз Зеленський приймає це рішення. Правильне це рішення було чи ні? З моєї точки зору, ні. Але в Порошенка, мабуть, були свої аргументи. Наприклад, коли він хотів повернути чергову партію заручників, і Медведчук цим займався, мабуть, він зважував для себе, що йому важливо. Чи зараз обмежити Медведчука, чи повернути цих заручників. Я думаю, те саме робить Зеленський. Тому що Зеленський теж зважує, що для нього важливо. Чи не давати жодного комітету партії Медведчука, чи віддати їм комітет по свободі слова, чи домовитися з ними за 3 місяці в новій Центральній виборчій комісії за те, щоб вони його підтримали. Він чомусь не з Порошенком домовляється, а саме з Медведчуком. І ми бачимо ці прямі домовленості. І цих домовленостей між Зеленським і Медведчуком набагато більше, ніж було між Порошенком і Медведчуком. Віктор Медведчук зараз відсторонений від будь-яких офіційних посад, діалогів від імені України. Однак вплив він досі зберігає ще більший, на вашу думку? Він не зберігає впливу. Вплив зберігає Путін. Тому що Путін має зброю, в тому числі атомну зброю, є агресором, тримає в заручниках наших людей, спекулює цими людьми. Це зрозуміло, Микола Леонідович, але Віктор Медведчук може зателефонувати, наприклад, Володимиру Олександровичу і сказати, у мене є пропозиція, і Володимир Олександрович розуміє, що це пропозиція не Віктора Медведчука, а Володимира Путіна. Так, тому я кажу, що Віктор Медведчук... він спілкується з Віктором Медведчуком. Так, але Віктор Медведчук не має жодного впливу. Вплив має Путін. Путін завтра вирішить поміняти Медведчука на Пупенка чи Пупчука, і буде така сама інша людина. Це не є сила цієї людини. Це є хтось, хто цю людину прикриває, протежує і захищає.